Війна вкотре нагадує про себе. Вранці 7 вересня до чергової частини лінійного відділу на станції Слов'янськ зателефонували співробітники залізниці. Вони повідомили про небезпечну знахідку. Снаряд часів війни знайшли під час ремонту колії поблизу селища Черкаське Слов'янського району. На місце небезпечної знахідки для перевірки інформації виїхали співробітники міліції. По прибытию оперативной группы линейного отдела НСАС-СЛАС на место происшествия действительно был обнаружен снаряд калибра 76 мм, артснаряд. На месте происшествия был выставлен пост по охране данного снаряда. И этот пост будет находиться до прибытия сотрудников МЧС, которые впоследствии снаряд уберут и уничтожат уже в карьере. На цій ділянці залізниці доволі інтенсивний рух поїздів, тому до ліквідації снаряду піротехніками діє обмеження швидкості. Скорость обмежена в даний момент до 40 км, і до того моменту, як уберуть снаряд, буде скоро 40 км в час. Цьому році це вже не перший випадок виявлення вибухонебезпечних предметів на залізниці. Тому міліціянти радять не ризикувати своїм життям і здоров'ям, а звертатися до відповідних служб за телефонами 101 або 102.